Добрий день, мене звати Тарас Лютий, і сьогодні я хочу прочитати вірші Фрідріха Ніцше у власному перекладі. О лісо спокій солодкавий, моє бентежне серце підійми, що не знайде ніяк розради в небесну даль височини. Мене у зелень мура вивергає, і водограєм б'є сльоза, тьмяніє око, а щока змокає, лиш чиста світиться душа. Донизу гнеться гілля, скидає тіняву розлогу на слабосилість і утому, мов безшелесне замогилля. В зеленім лісі я б волів померти. Ні-ні, вшивайтеся, думки нестерпні. У смарагдовому заліссі пташині знадливо лунають пісні, схиляють голови дуби, і ще допоки не наспіла істотно вища сила, що струсоне гроби. А потім і душевна тиша ураз зійде у домовину, і от тоді, можливо, лише здобудеш справжнього спочину. Ось золотава хмар дуга, довкола сніжна білизна, згромадить лють і зароїться, швиргає пломінь блискавиця, ридання неба, любий час весни, полине радість навкруги, бо їй знайти доконче треба того, хто смерті дожидає. І гірка з льоса уже спадає на тебе, ти прокидаєшся, встаєш і, роззираючись, смієшся. Дуже дякую за увагу. На все добре.